«Где Дух Господень, там свобода», и спевал нам хор «Там удивительная жизнь». Слава нашему Господу! Вы знаете, сегодня мы в раннем служении мали велику справу, велике переживання. Приєднувались до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. І якби не ця жертва, якби не цей подвиг, який звершив Ісус Христос, сьогодні ми не були в цьому служінні, тому що якраз це служіння присвячено Господу нашому Ісусу Христу. Ми б не були поєднані в одну братерську сім'ю. Наші б діти сьогодні не співали ці пісні. Але все це завдяки тому, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І тому, завдяки тому, що Ісус Христос там на Голгофі здобув нам спасіння, дав нам надію на майбутність і життя вічне, сьогодні ми є щасливі в Ньому, сьогодні ми маємо майбутність, сьогодні ми маємо благословіння від нашого Господа. А це є саме найбільше і саме найдорожче. Я б хотів запитати, відповіді не потрібно давати, але ви кожен собі подумайте. Що є найбільшим багатством в житті людини? Можливо, дехто з молоді, з дітей скаже – гроші. Дійсно, це багатство, але це не є найбільше багатство. Слава, авторитет, здоров'я – це теж багатство. Популярність і тому подібне. Можна ще який перелік робити, що є багатством. Але найбільше багатство, я прочитаю про це в Слові Божому. Якраз в цьому перекладі, який я маю, тут дуже конкретно і ясно сказано, що є найбільшим багатством. І якщо це є найбільшим багатством, ми повинні до цього стремитись, щоб його нам набути. Приповісті Соломона, 10 розділ, 22 віршик. Притчі Соломона, 10 розділ, 22 віршик. Господнє благословіння є нашим найбільшим багатством, яке дається нам без смутку. Ви знаєте, коли я читаю ці слова, на душі так добре, так приємно, що ми маємо те багатство, яке Господь дає. І написано тут найбільше багатство. В Слові Божому написано, яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить, або який викуп людина дасть за душу свою. Якщо здобуде весь світ, а в світі там все, і багатство, і слава, і авторитет, і все, і все, і все. Якщо весь світ здобуде, але душу занапастить, яка користь? Яка користь? І тому, дорогі мої любі брати і сестри, Господнє благословіння – це є нашим найбільшим багатством. Ви знаєте, в світі є люди досить багаті. Мають багато слави, авторитету. Але є такі випадки, коли люди розчаровувались в житті і виходили, і йшли з життя, закінчували самі з собою, не мали задоволення, не мали того, що могло б задовільнити їхню душу. Але навпаки, були такі люди, які прожили життя своє, можливо, в злиднях, в убогості, але вони були щасливі і благословенні, тому що Господь був з ними, тому що Господь їх благословив, тому що Господь був поруч з ними. І тому Боже благословіння, Господнє благословіння є нашим найбільшим багатством. Ми читаємо в Слові Божому, що люди боролися, люди стремилися до цього, щоб мати благословіння Господнє, щоб переживати присутність Господню.
Я думаю, коли я говорю про благословіння вас, в уяві зразу повстає Яків. Дійсно, це був чоловік, який з самого дитинства, певно, прагнув про це, думав про це, про благословіння. Коли він побачив свого брата, який прийшов з поля, він знав, він розумів, що брат той, який повинен наслідувати благословіння, тому що він був первороджений в сім'ї. І коли він прийшов змучений, втомлений з поля, голодний, і каже: «Дай мені цього супу, цієї похльобки». І він зразу йому ставить умову: «Продай мені своє благословіння, своє первородство і поклянися навіть. Що мені до цього первородства? Що воно мені зараз значить? Я голодний. На теперішній момент воно мені не потрібно, а на за майбутнє я не думаю». Я так виражаю свої думки своїми словами. І написано: «Пренібріг». І ми бачимо далі, як події складаються. Яків отримує це благословіння. Хоч правда, воно йому прийшлось не дуже легко. Йому прийшлося залишити свій край, поїхав піти далеко від свого краю, від свого дому. І коли він там зустрів ту родину свою, ми бачимо, 20 років він працював для того, щоб мати дружину, за одну, за другу, за худобу. 20 важких років там і недосипання, і спека, і холод, все було. Але це чоловік був, який отримав благословіння. Не так легко йому було переносити оце все. Але він стремився до цього благословіння, він його отримав від батька. І коли вже він повертався додому, і ось кульмінаційний момент, попереду брат іде на зустріч, страх, переживання, і бореться хтось з ним. І він каже: «Не відпущу ж, поки не благословиш». Він розумів, він знав ціну благословіння Господнього, і тому каже: «Не відпущу, поки не благословиш». І Господь його благословив і там. І ми бачимо, яка була зустріч двох братів. З наміром ішов брат, щоб помсту зробити. Але випрошене благословіння Господнє все перекрило. Як важливо, дорогі мої брати і сестри, щоб випросити благословіння, щоб мати благословіння. Дорога молодь, дорогі діти наші, як важливо в наш час, у ваш час, в молоді роки, щоб ви не знехтували благословінням Господнім, щоб ви слухались батьків ваших, що вам батьки кажуть: «Сину, донько, не йди туди, не роби цього, не роби іншого, адже ти втратиш благословіння». Можливо, дехто думає так, як Ісав думав: «Навіщо воно мені зараз про це думати? В майбутньому якось воно буде». І ось так думав, певно, Ісав, і втратив благословіння. Можливо, хтось з вас думає: «Мої друзі так живуть в волі, в свободі, а тут якось утиски», якщо можна так виразитись, можливо, це досить невдале слово. «Тут цього не можна, іншого не можна, я поживу на свій смак». І багато попадають в величезні проблеми, навіть депортують, декого депортували, тому що не поцінували цим благословінням, як свого часу Ісав. Тому як важливо, щоб ми могли цінувати тим, що Господь нам дає, щоб ми могли боротись за благословіння, щоб Господь нас благословив. А Господь благословить тоді, коли ми будемо в правильних відносинах з Богом, коли ми будемо мати єднання з Ним, коли ми будемо відчувати Господа, коли Він буде з нами. В Слові Божому написано: «Ми знаємо,
що Бог не слухає грішників, а тих, хто шанує Його і виконує волю, тих слухає. Ось тоді приходить благословіння, коли ми слухаємо Господа, коли ми відчуваємо Його, коли ми стараємось не порушувати Його волі, тоді Боже благословіння приходить до нас. Автор одного з псалмів сказав: «Якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь, а Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого». Якби була неправда в серці, то Господь не почув, але Господь почув, тому що не було неправди. Дорогі мої любі брати і сестри, як важливо нам боротись за благословіння, шукати його, шукати єднання з Богом, а це звідси получається, звідси приходить благословіння, коли ми маємо єднання з Богом. Якби була неправда, Бог не почув. Тому як важливо, щоб не було неправди в ділах наших, в словах наших. Дуже важливо, щоб ми слідкували за нашою мовою. Як часто буває, в нас виривається щось не те, що потрібне. Ми можемо щось сказати просто в шутку. Історія знає такі випадки, коли люди щось в шутку сказали, і через деякий час воно стало реальністю, і люди втратили або здоров'я, або життя. Я знаю такі випадки. Коли сказали в шутку, але воно сталося непоправиме. Життя і смерть у владі язика. Від цього залежить наше благословіння. Хай Господь допоможе нам, щоб ми старалися так жити, так поступати, щоб благословіння Господнє не пройшло повз наш дім, повз наше життя, наше серце, але щоб нам відчувати Його благословіння. Якщо ми в правильних відносинах з Господом, якщо людина правильно живе і поступає в житті, Господь через цю людину благословляє і інших, навіть цілі народи. Ми знаємо за Содом і Гомору, якби там було декілька праведників, то Господь каже, я б не знищив це місто. Але якраз не знайшлося, якби вони були, Господь би не знищив. Ми бачимо, коли Йосип був в домі Потіфара, Господь благословив цей дім, тому що там був чоловік, на якому благословіння Господнє. Там був чоловік, який мав єднання з Богом, і Господь благословив. Господь відчував Йосип відчував присутність Господню і його благословіння. Ви знаєте, благословіння воно не тоді, коли ми сидимо, гарно, прекрасно все, ніяких переживань, ніяких проблем, благословіння. Так, дійсно, це є благословіння, але благословіння й тоді, коли переживання, коли труднощі, коли негаразди, і тоді Бог благословляє, тому що Він своїх людей випробовує. За Йосипа, за якого я згадав, він був благословенний, коли знаходився в домі Потіфара. Йому було добре, він був старший над всім маєтком. Все йому доручив пан Потіфар, крім одного. І він був старший, йому було все добре. Але якраз в цьому одному, де він стояв, він попав у в'язницю. І тюрма проти того, що він мав, там знущання, можливо, насмішки і тому подібне, але написано, що Бог був з Йосипом. І там, в домі Потіфара, і там, коли він був в темниці, був Бог з Йосипом, а коли є Господь, тоді що є? Благословіння, алілуя! І тому Господь його і там підняв, він став старшим. І ось, здається, вже дорога йде, так направляється, ось-ось, можливо, свобода. Він сон розгадує одному з в'язнів, одному і другому сон справджується. І каже, якщо тобі буде добре, то згадаєш про мене. Можливо, він думав, ось хтось прийде, можливо, покличуть його, можливо, щось добре про нього скажуть. Немає. І знову він там знаходиться, але проходить час, і згадав цей віночерпій, сказав фараону, і Йосип на свободі. І благословіння продовжується.
Благословіння не тільки тоді, коли все гаразд, але тоді, коли і переживання, коли труднощі, коли небезпеки. Ми читаємо за Іова, благословенний Богом чоловік, про якого сатана навіть сказав йому. І ми бачимо, мав достаток, благословенний. Але коли трапилась така трагедія, втратив все і здоров'я, і я думаю, що й тобі тоді він не розчарувався, але сказав, я знаю, що мій відкупитель живий, і прийде час, коли він мене восстановить, я кажу своїми словами. Він і тоді був благословенний, алілуя, амінь. Коли невдачі, коли переживання, але якщо ти, дорогий друже, брате і сестро, відчуваєш присутність Господню, Господь є з тобою, і це є благословіння. Апостол Павло, великий муж, але також мав недостаток в тілі, але він був благословенний. Дорогі мої любі брати і сестри, хай Господь допоможе нам довірятись йому, покладатись на нього, тому що він той, який проведе через всі труднощі. І Давид каже, і коли б я пішов долиною тіні смертної, не тоді, коли все гаразд, все посміхається, а коли я пішов би долиною тіні смертної, не побоюсь злого. Чому? Бо ти зі мною, ти є моїм провідником і охороняєш мене, бо твоє благословіння є зі мною, бо ти є зі мною. Дорогі мої люби, як важливо мати відносини правильні з Господом, відчувати Його присутність. Тоді Божі благословіння будуть наповнювати наше серце. Але як важко, коли цього немає. Саул сказав, тяжко мені дуже, тому що філістимляни воюють проти мене, і Бог відступив, не відповідає ні через пророків, ні у вісні. Тяжко мені дуже. Мав армію, мав багатство, все мав, але тяжко мені, Бог не відповідає. О, дорогі мої любі брати і сестри, як важливо відчувати Господа, як важливо шукати Його благословіння, Його присутності. Дорога молодь, я ще раз звертаюсь до вас. Хай Господь допоможе вам, щоб ви не втратили цього благословіння, як дехто, на превеликий жаль, вже втратив. І сьогодні їх немає з нами. Можливо, в інших місцях десь вони сидять в сирих, як кажуть, за стінках, через те, що знехтували благословінням. І сьогодні без Бога томляться, можливо, думають, можливо, картають себе. Хай Господь допоможе, щоб ми пам'ятали, що якщо Господнє благословіння є нашим найбільшим багатством, щоб ми старалися досягнути його і бути благословенним з Господом. Амінь.